Звідки це Бембі тут взяли? Ви принесли чи тут Бере зловили? Тут. І бив. Та воно ще худе, то на шашлик не ну, стане. Ну то ні, такий шашлик. І собі їли. Але давайте. Тепер зловив ще? Ну, берете. Я навіть не знаю, я не сподівався. Ще якби йожик тобі взяв. Пусти, бля. Берете. Я пускаю геть. Що? Та машина зб'є. Береш? Хто бере? На. Ні, серйозно, то будеш годувати, то буде коза. Де ти знайшов? На, бери. Ні, пускай, хай біжить. Ну то я пускаю геть. Пускай. Яка коза, ну що? І звідки ти тут така взялась? Тут двоє ми. Все, вона біжи геть. Ну то, блядь, а що ти не кажеш? Я пустив геть. Треба годувати, воно мале. Блядь, ну що ти пиздиш? Я тобі приніс нахуй, ми у тому день. Тепер ти хуй цей меш. Ловиш? А я сиди додому на рамбрику. Віднесеш хай.